Я студентка першого курсу спеціальності «Туризм» Полтавського університету економіки та торгівлі. Навчання на обраній мною спеціальності має масу переваг. По-перше, туризм є однією з найперспективніших та водночас креативних та цікавих професій. Туризм підійде для справжніх шукачів пригод. Сфера вивчення туризму є дуже різноманітною. Вона поєднує в собі види туризму, які прийдуться кожному до смаку, починаючи від звичайного спортивного туризму та закінчуючи містичним та загадковим та натотуризмом. Також ви зможете вільно обрати предмети за бажанням, вже починаючи з першого курсу. А викладачі кафедри, які є справжніми професіоналами своєї справи, допоможуть вам опанувати всі необхідні компетентності у сфері туризму та навчать бути досвідченим фахівцем. Поет – це широкий простір для твоїх можливостей. Цікаві лекції, відмінна матеріальна технічна база та практичні тренінги, участь у міжнародних програмах обміну, а найголовніше – стажування за кордоном, де ти зможеш застосувати свої вміння на практиці. В тебе є таланти, які ти хочеш розвинути та стати прикладом для інших? Завітай до студентської ради університету. Дружня команда та цікаве дозвілля, які допоможуть тобі стати неординарною особистістю. Бери участь у різноманітних міських конкурсах та фестивалях. Ступай до поет, і кожен твій день буде сповнений яскравими емоціями.